Сьогодні, 3 червня, жителі села Жнятино вийшли на мирну акцію протесту. Люди перекрили рух транспорту на трасі Мукачево-Берегово і таким чином вимагали почути їхнє бажання приєднатися до Мукачевської ОТГ. Та таке бажання висловлюють не всі жителі села, а тільки половина. Інші ж кажуть, хочуть бути частиною Горундівської ОТГ. На даний час створена ОТГ, Горундівська ОТГ, ми бачимо реальні її кроки, що зроблено. І тому для мене в перспективі, щоб Жнятино було приєднано до Горундівської ОТГ. На даний час зроблені вулиці, як у селі Страбічово, так у селі Горунда. Зроблений капітальний кошторис вулиць, теж вулиця Миро в Страбічові, у Горунді вулиця Закарпатська. На даний час у Горунді готується приміщення для створення центру надання адміністративних послуг. Більшість селян за Горунду, вони нічого не бояться говорити на камеру, бояться взагалі виходити або перекривати дороги. Це недоцільно було. Ті, що перекривали дорогу, це все родня, кумівство і тому подобне. Подивіться, придивіться, всіх людей знають. Навіть там були не з села, які перекривали, так. На мені лучше там, в Горунду. Мені ближче. То мені проще буде в Горунду піти, чим у Мукачево. А ну тепер 4 діточок тягне в Мукачево, добивається довідки, ведь ще щось. У нас до Горунди кілометр, до Мукачева 25 кілометрів. Плюс наші діточки ходять в школу у Горунду. Скоро допомога у нас ходить, приїжджає із Горунди. Плюс справку зробити нам, можна сісти от просто на велосипед, 10 хвилин їзди, ми в Горунді. Любу справку вже робимо. У нас було, щоб діти наші, діти, внуки ходили до школи. У нас не школи немає. І де будуть ходити? Тепер що, в Мукачево будуть ходити? В Горунду ходять. 60 чим-то чоловік ходять в Горунду. Тут у дві зміни се вучать. Люди кажуть, доцільність приєднання до Горундівської ОТГ очевидне. Голова Горундівської ОТГ каже, ситуація ускладнилася через відсутність громадських обговорень за участі усіх сторін. Сталося так, що люди почули тільки аргументацію сільського голови Жнятина. У 2016 році ми почали процес об'єднання територіальних громад. Це була конфігурація Горунда, Страбічово, Жнятино. Я неодноразово на вашому каналі на це наголошував. І першим, хто прийняв рішення після нашої пропозиції, це була Жнятинська сільська рада. Із 14 депутатів було 12 присутні, вони надали перше рішення про затвердження положення про порядку проведення обговорення. Потім через тиждень Страбічово, коли ми звернулися, що потрібно нам дати рішення, вони десь і не публікували, і в протоколі не відзначили, що був присутній сільський голова і так далі, тому подібне. Значить, я так зрозумів, що вони вагалися. Потім була ця епопея, потім, я не розумію, або політика, або якісь політичні партії включилися в цей процес. І от ми маємо на сьогодні те, що маємо. Позиція лише одна, що якоби у Мукачеві є лікарня, в Горунді лікарні немає, хоча ми добре розуміємо, що лікарня – це госпітальний округ для цілого майбутнього району. А їх, наскільки мені відомо, у концепції буде 5. Іван Туряниця каже, у той час, поки сільський голова Жнятина продовжує тримати громаду свого села у підвішеному стані, Горундівська ОТГ давно на шляху активного розвитку. Київ схиляється, що от є тут ОТГ, є ОТГ в Мукачеві. Там за лісом, тут 300 метрів. Плюс освітній процес інтегрований. Іван Туряниця додає, з самого початку процес об'єднання ускладнювався та гальмувався через вагання сільського голови Жнятина, частиною якої ОТГ потрібно стати. За словами пана Івана, коли Жнятинський сільський голова визначився із приєднанням, почав вдаватися до обману селян. Мені дуже дивно, як відгукнувся, я якраз дивився, як відгукнувся експерт Володимир Фійсько і Мукачево нет інтернет-ресурс опублікував от таку от статтю, що голова Закарпатської ОДА Олексій Петров висловив власну позицію, чому Жнятину повинно бути так, і його аргументи виглядали логічно, однак їх суть не витримує аналізу і підсумовує от такими конкретними пунктами. Я дуже хотів би на них звернути увагу, наскільки йде перекручування інформації.
При цьому голова Жнятино Орос наголошує, що рішення віднести Жнятинську до Городівської не відповідає інтересам. Про це він також говорив із новим очільником області. При цьому показував всі документи, які цьому свідчать. При цьому є конкретні факти заперечити, які доволі важко. І пішло. Я дуже хотів би по них пройтися. Перший факт. В 2017 році громада на зборах одноголосно проти об'єднання з Орондівської ОТГ. Ну, м'яко кажучи, неправда, дуже неправда. Ніяких зборів у 2017 році не було, і ніхто одноголосно проти об'єднання з Орондівської ОТГ не голосував. Далі пише другий пункт. У 2017 році депутати одноголосно дали законну відмову Городівській ОТГ. Про це неодноразово виступав на сесії міської ради Жнятинський сільський голова. Але він не пояснює чому. А що дійсно вони відмовили в Городі по приєднанню і так далі, тому подібно. Все було з точністю до навпаки. Коли він нам рішення про надання згоди не давав і воно не виставилося на офіційний сайт сільської ради, потім у протоколі не було опубліковано, що я був присутній, у нас є фотографії, ілюстрації, де люди, 12 чоловік, проголосували, тоді я йому сказав, що шановний Іван Іванович, дай нам відмову, бо ми чекати не будемо. Бо це є процедура, це є буквально 5 рішень в часі, це є висновок губернатора, і ми не хочемо, щоб ти на третьому або на четвертому рішенні притормозив нашу, пригальмував нашу конфігурацію, і ми почали процес спочатку. Так ось, ми навіть відмову чекали 2 місяці, тому що депутати не хотіли голосувати за відмову. І через 2 місяці він мені дзвонить і каже, що Іван Іванович, депутати не голосують за відмову, та почекайте. Тоді я особисто дзвонив 4 депутатам, прізвище зараз не буду називати, що будь ласка, дайте нам відмову, бо ми чекати не можемо. Вони казали, а чому, якщо ми йдемо по об'єднанню? У 2017 році прийняли рішення, що відмовити сільській раді депутати, ніякі збори не були селян, ніякі відмовити, і ми пішли з Трабічовим своїм шляхом і дійшли до висновка. Потім він нас переконував до 2019 року, що вийдіть по об'єднанню, він подивиться і він піде по приєднанню, як намалює обласна рада перспективний план. Була сесія обласної ради, створена об'єднана громада, тобто створені у нас перспективні плани, 60, здається, 26 вересня, і вони починають форсувати ситуацію. Тобто він видає розпорядження щодо приєднання до міста Мукачева за межі перспективного плану. Вони стали цю процедуру проталкувати, але за межами перспективного плану приєднувати не можна. Можна лише об'єднутися і вносити зміни в перспективний план. Ми це говорили. Тоді ми писали лист на Мукачівську міську раду, що незаконні дії призупинити. Він своїм розпорядженням ссилався на положення про проведення громадських обговорень, бо спочатку повинно бути положення, а його не було. Потім оказалося, що воно появилося, це положення. Не знаю, як голосував. Але це все як така детективна історія. Це їхня совість, їхня відповідальність. Чим керувався голова села Жнятина, коли намагався приєднатися до Мукачівської ОТГ, не зрозуміло, адже об'єднання хоч і має бути добровільним, але й повинно відповідати законодавчим нормам. Фісько Володимир, експерт з питань децентралізації, губернатора критикує за нефаховий підхід, тому що реформа вимагає фаховості, а сам се ссилає на рішення збору громад, що вони одноголосно підтримали у вересні місяці 19-го року щодо приєднання і приймають рішення. Ну, якщо положення немає, на підставі чого ви робите громадське обговорення? На підставі чого ви депутатів переконуєте, що ви приймали рішення про приєднання? Вам губернатор дає відмову, дає висновок на доопрацювання, бо суперечить і методиці, і здоровому глузду, і самому закону. От вам і фаховість. У 2019 році ми зібрали 1040 підписів жителів Жнятина на підтримку приєднання до Мукачівської ОТГ. Анкети. Були анкети, не були, я не знаю. Але я знаю інформацію із Жнятина, що до кого підходив сільський голова прямо у двір. Людина публічності боїться, публічно не хоче обговорити переваги за проти. І йде з землевпорядником чи з іншим спеціалістом до людини у двір. І є менталітет українського селянина, що зайшов сільський голова, десь хтось
Ну, так, як мусю галочку поставити на анкеті. Як... Другі говорили, що до них підходив сільський голова і сказав, що ви за Мукачево або за Берегово. На запитання їх, а Горонда, а він сказав, що Горонда не розглядається. Бо або можна в Мукачево, або можна в Берегово. Це є більше 14-20 свідчень у Закарпатському адмінсуді людей, які сказали, що їх запитали або Мукачево, або Берегово. На їхнє запитання, чи це Горонда, він сказав, що Горонда не розглядається. Ну і далі, далі просто критики не... Сьомий пункт. У 2020 році ми виграли суд, який визнав законність всього вище сказаного і незаконність дій Закарпатської ОДА, яка не надала нам позитивного висновку. По-перше, жнятинські депутати, наскільки мені відомо, звернулися з позовною заявою у Закарпатський адміністративний суд щодо неправомірних дій сільського голови, так як він не мав права давати розпорядження за межами перспективного плату. Рішення сесії було скликано невідповідно закону про доступ до публічного і закону про місцеве самоврядування і наводили ряд факторів, які вважають на користь того. Закарпатський адмінсуд довго-довго розглядав, суд відхилив позовні вимоги депутатів Жнятинської сільської ради, не визнавав законність дій, незаконність дій, законність розпоряджень, незаконність. Просто відхилив позовні вимоги говорити на чорно і біло, що Закарпатський адмінсуд визнав законність дій, ніхто не подавав. Є декілька людей, я не знаю чому, які наперекор, незрозуміло чому, організовують цей процес. Я рахую, що голова ОДА Олексій Геннадійович Петров, як державнослужбовець, фаховий із великим досвідом і стажем, оперативно зреагував, зорієнтувався і зробив так, як вимагає державницький підхід. Тому що і освіта, і території, і близькість, люди спокійні, люди трудолюбиві, люди порядні, люди без хворих амбіцій. Просто хтось збурює спеціальну ситуацію, щоб не жити у благодаті і в мирі.